Бойове вітання. Підводимо інформаційний підсумок дня у програмі «Вчасно» в студії Діна Михайлик. Сьогодні ми розкажемо про наступне. Державна зрада. СБУ зірвала російські плани дестабілізувати ситуацію на Закарпатті. Сотні проти десятків тисяч. Закарпаття – остання область за кількістю хворих на СНІД. Остання надія. Ужгородець з нирковою недостатністю сподівається на допомогу небайдужих. Мистецтво заради життя. В Ужгороді відбувся аукціон картин закарпатських художників. Закарпаття знову має втрати. Зі сходу прийшла звістка про трьох загиблих краян. Це капітан Микола Будз із села Чорнотисово Виноградівського району, молодший сержант Олександр Ігнатишин із Міжгір'я та сержант Павло Стець із Мукачева. Усі – вояки 128-ї бригади. Ховатимуть бійців в районах, де вони проживали. Борт із тілами героїв має прибути сьогодні ввечері в аеропорт Ужгород. Цю інформацію вже підтвердили і в Закарпатському військовому комісаріаті. На жаль, і вчора ми похоронили наших двох військовослужбовців з нашої 128-ї бригади. І також сьогодні очікуємо приліт борта з грузом 200. Це офіцер, який був відмобілізований з Виноградівського району, і два військовослужбовця нашої 128-ї бригади, які загинули на опорних пунктах, захищаючи територію нашої держави. Російські спецслужби на Закарпатті намагалися допомогти створенню так званої Республіки Підкарпатська Русь. Їхнім сепаратистським планам завадила Служба безпеки України. Украї планували проголосити чергову народну республіку за прикладом Донбасу. Сценарій передбачав захоплення місцевих органів влади, військових складів і решти стратегічних об'єктів. Оперативники виявили документи російською мовою із детальним описом запланованих диверсій, які мали на меті створити напружену ситуацію в області. Кошторис такої акції склав понад 9 мільйонів доларів. Ватажок групи після втручання Служби безпеки втік і наразі ховається в Росії. В Україні ж розпочали кримінальне провадження. Триває досудове розслідування, повідомили в прес-центрі СБУ. Служба безпеки України викрила та завадила російським спецслужбам втілити антиукраїнський сценарій проголошення так званої Підкарпатської Русі, також розхитати ситуацію на території Закарпаття. Під час обшуків були вилучені документи проведення антиукраїнських акцій, втілення цих силових сценаріїв, які передбачали, зокрема, захоплення органів місцевих державної влади, військових складів та інших об'єктів стратегічних області та конкретні дати їх втілення. Голова обласної адміністрації Василь Губаль зустрівся з радою старішин Ужгорода, аби порадитись, як стабілізувати політично-соціальну напругу в обласному центрі. На зустріч прийшли колишні міські голови Еміл Ландовський та Еміл Попович. Керівник області висловив сподівання, що міські депутати, які втратили довіру своїх виборців та спричинили складну ситуацію в місті, складуть депутатські повноваження. Зі свого боку, колишні мери Ужгорода порадили продовжувати шукати підтримки у Верховній Раді та президента, аби місцеві вибори відбулися якнайшвидше. Треба шукати можливість звертатися до президента і призначати, якщо побачимо пару днів, може бути вичекати. Діло все в тому, що яка ситуація буде на сесії. Якщо знову по Горелову відкажуть, сесія може знову прийняти рішення, ну, не прийняти його. І якщо так, то лишиться Андріїв. Йому би треба самому прийти до вас і поспілкуватися з вами, і сказати свою точку зору, і, приклав руку на серце, сказати: Василь Іванович, я вам обіцяю, що я буду робити все для громади Ужгорода, і зроблю все для цього до того часу, доки не прийдуть вибори і переоберуть або оберуть того мера, якого городяни захотять. Нова влада, нові закони, нововведення чекають і на пенсіонерів. З 1 січня 2015 року жінки, яким виповнилося 55 років і які мають стаж роботи 30 і більше років, вже не можуть достроково виходити на пенсію. Оформити соціальну виплату зможуть лише жінки, які досягли пенсійного віку, а саме 60 років. Також дострокові пенсійні виплати не будуть виплачувати жінкам, якщо вони працюють.
Пенсійні нововведення чекають і на переселенців із окупованих територій на Сході. Щодо пенсій, що стосується громадян, які переселяються з тимчасово окупованої території України та районів проведення АТО, діє спрощений порядок зняття на облік в органах пенсійного фонду. Призначення та продовження виплати пенсії буде здійснюватися тільки за місцем їх перебування на обліку, тобто це має бути підтверджено довідкою з органів соціального захисту населення. Для цього громадянам необхідно звернутися до місцевих органів соціального захисту населення для отримання довідки про реєстрацію та особисто подати заяву про продовження виплати пенсії в органи пенсійного фонду. 1 грудня – Міжнародний день боротьби зі СНІДом та порозуміння з ВІЛ-позитивними людьми. Традиційно напередодні цього дня в обласному центрі профілактики та боротьби зі СНІДом розповіли про ситуацію із захворюваністю на Закарпатті. Так, цьогоріч було зареєстровано 61 випадок інфікування ВІЛ. Діагноз СНІД уперше встановлено 36 особам. Разом із тим, наша область залишається найменш ураженою СНІДом по Україні та найбільш прогресивною в наданні медичної допомоги. Закарпаття залишається останнім за темпами поширення СНІДу. На 100 тисяч населення в краї нездужає близько 28 осіб. Тоді як у східних та південних областях показники є набагато вищими. Приміром, на Дніпропетровщині та Одещині це понад 730 хворих на 100 тисяч мешканців. Відрізняється Закарпаття від інших регіонів не тільки за темпами, а й за способами поширення ВІЛ-інфекції. В Закарпатті основним шляхом передачі ВІЛ є і залишається статевий шлях. Ну от якщо взяти 2014 рік, порахувати, то тут приблизно станом на 1 листопада в Україні 40% випадків були серед споживачів ін'єкційних наркотиків. В Закарпатті в цьому році нуль, не одного випадку. Сьогодні на обліку в обласному центрі профілактики та боротьби зі СНІДом перебуває 357 ВІЛ-інфікованих осіб. Із них у 88 діагностовано СНІД. Для допомоги недужим медичний заклад має всі необхідні умови та 100% забезпечений антиретровірусними препаратами, яких вистачить і на перший квартал наступного року. В цьому, зокрема, заслуга міжнародних профільних організацій, серед яких найпотужніша – Глобальний фонд протидії туберкульозу, ВІЛ-інфекції та малярії. Однак, досягши мети, а саме зменшення показників захворюваності в Україні, у 2017 році фонд припинить фінансувати проекти в нашій державі. Знаючи про це, заздалегідь, на сьогоднішній день уже практично 80% пацієнтів переведено на фінансування з державного бюджету. До 2017 року ми перейдемо повністю на державний бюджет. Так само розроблені комплексні плани. Вони навіть представлені і на місцевому рівні. От зараз ми подали проект обласної програми протидії ВІЛ-СНІД на найближчі 4 роки. Маю надію, що найближчим часом це питання буде розглянуто на сесії обласної ради. Найкращий метод боротьби з захворюваністю – це її попередження. В області систематично організовують інформативні заходи для молоді. Проте не вона сьогодні є основною групою ризику. За статистикою, майже 60% випадків інфікування закарпатців виникає в середовищі трудових мігрантів, як закордонних, так і внутрішніх. Їх, на відміну від школярів і студентів, зібрати в одному приміщенню на лекцію застереження практично неможливо. Відтак, основне призначення Дня боротьби зі СНІДом – це донесення важливих відомостей про хворобу до якомога ширшого кола людей. Відповідні акції відбудуться в Ужгороді 30 листопада та 1 грудня. 1 числа ми плануємо ряд заходів, які будуть відбуватися в школах. З 14-ї години, приблизно десь до години 17-ї, в центрі нашого міста на площі Театральній також буде відбуватися одна величезна програма, присвячена цьому дню. Коли буде вже темніти в нашому місці, ми плануємо такий хороший великий флешмоб. Організатори акцій намагатимуться зруйнувати найпопулярніші стереотипи щодо ВІЛ-інфікованих, а також закликатимуть перехожих пройти обстеження, конфіденційність якого медики гарантують. На Закарпатті проживає понад 60 тисяч інвалідів. Всі вони мають право на освіту, працевлаштування, соціальний захист та належну медичну реабілітацію. Зі слів представників громадських організацій, нині молодь з інвалідністю успішно здобуває освіту у вишах краю. Утім, після закінчення університету виникають певні труднощі із працевлаштуванням через неготовність підприємств приймати таких людей на роботу, стверджують люди з особливими потребами. Напередодні Міжнародного дня інвалідів в Ужгороді зустрілися представники влади, громадських організацій та люди з обмеженими можливостями з усієї області. Захід організували, аби ще раз наголосити на найголовніших проблемах.
Международный день инвалидов, который практически отмечается 3 декабря каждого года, начиная с 2009 года у нас в Украине. Это не праздник, это день, когда мы особо обращаем внимание на проблемы инвалидов, привлекаем внимание государства, руководителей областных, районных организаций для того, чтобы создать нормальные условия жизнедеятельности для инвалидов. На жаль, стереотипи ще нікуди не ділися, і багато керівників організацій, чи то бізнесових, чи то навіть державних, бояться брати людей з інвалідністю на роботу, що він не зможе працювати. Я задаю їм логічне запитання, якщо людина провчилася 5 років в університеті, значить може. І є такий от страх просто перед людьми з інвалідністю, але я думаю, що це теж тимчасово. Остання надія. Родина Кулікових, яка мешкає в обласному центрі, не покладаючи сил, до кінця вирішила боротися за життя батька та чоловіка, який вже 12 років страждає від недуги нирок. Протягом цього часу життя В'ячеслава Кулікова залежить від гемодіалізу. Чоловік терміново потребує пересадки хоча б однієї нирки, проте коштів на лікування у родини немає. Хворий та його рідні сподіваються на допомогу небайдужих. Тричі на тиждень він проходить процедуру гемодіалізу. 12 років Владислав Куліков живе з діагнозом хронічна недостатність нирок 5-го ступеня. Ускладнення недуги спричинило розвиток ще одного захворювання, яке впливає на імунну систему. От у мене тепер цей системний васкуліт. Це якби імунне захворювання. Тобто виходить, що мій імунітет мене якби мене ж убиває. І мушу приймати ліки і ці імунодепресанти, що ну, який імунітет мій погашає. Тобто, і так точно ті препарати, які п'ють після пересадки органу. Життєво необхідні медичні препарати родина змушена купувати за власні кошти. Утім, придбати відповідні імунодепресанти в Україні стає дедалі важче, і вартість медикаментів не по кишені сім'ї Куліковим. Після пересадки державою предусмотрено безкоштовно це байда, а мені не дають безкоштовно, я мушу купити за свій рахунок. А їхні ціни, якщо по нашим меркам, то приходиться десь 16-17 тисяч у місяць вони стоять. Він приймає самі високі дози і вже майже півроку в нього стан погіршився, може 3 місяці, стан погіршився. Уже нема куди піднімати імунодепресанти, гормони. Він, без яких він не може жити. Один прийом він не прийме, все, він може померти буквально за 8 годин. В'ячеслав більше 10 років стоїть на черзі на пересадку нирки. Чоловік зізнається, його й нині не покидає надія на порятунок. А він, зі слів хворого, є. Медики в одній із клінік у Білорусі згідні обстежити, а згодом і лікувати закарпатця. Проте необхідну суму на поїздку родина зібрати не в змозі. Для того, щоб поїхати, щоб стати в лист очікуванні, в Білорусі потрібно 7105 доларів. На даний час зібрано лише 2000. Хоч ми з цих коштів нічого взагалі не тратимо. Ми виставляємо все в Фейсбуку, всі розходи, всі скільки рахунки, всі виставляємо, що можна, може кожен подивитися інформацію, якби хто хоче, хто кого зацікавило. Зараз став здоров'я Ужгородця значно погіршився. Хвороба щодня дає про себе знати і вже уразила суглоби та м'язи на ногах. Півроку тому родина Кулікових вже зверталася через засоби масової інформації до краян з проханням допомогти зібрати на лікування необхідну суму коштів. Але відгукнулися лише кілька людей. Наразі боротися з хворобою Ужгородцю та його рідним допомагає надія на одужання. Тому знову сподівається на небайдужість та співчуття краян. Мистецтво заради життя. Благодійну виставку «Продаж картин», аби врятувати життя дворічної Тетяни Рафай, організували в Ужгороді. В дитини страшний діагноз – гострий лейкоз. Гроші, вилучені за продаж картин, спрямують на операцію по пересадці кісткового мозку. Її можуть провести лише за кордоном. Необхідна сума – 140 тисяч євро. Організатори розуміють, що всю суму зараз зібрати не зможуть, тому продовжать влаштовувати благодійні акції. Гострий лімфобластний лейкоз – найпоширеніший вид лейкемії. Вилікувати повністю можна 7 з 10 онкохворих дітей. Саме такою зараз є статистика у країнах Європи. В Україні ж після діагностування раку вижити вдається лише кожній другій дитині.
Саме такий діагноз у двохрічної Тетяни Рафай. Благодійна виставка-продаж картин була організована саме з метою зібрати кошти на операцію для дитини. Попередні дві ми проводили на підтримку наших військових в зоні АТО. Ми сіли з благодійними фондами, з громадською організацією і подумали, да? Ну, зараз є проблеми, да, вони важливі, але ми не можемо забувати про дітей, які не можуть себе захистити і які, ну, потребують термінової допомоги. На благодійному вечорі представили 65 картин закарпатських художників. Вартість найдорожчої – 3 тисячі гривень. Митці свої роботи вже не вперше віддають на благочинність. Художники, коли почалась війна, будемо називати своїми іменами речі, то художники не могли працювати. Ни писатели, ни музыканты. И как-то этот клич произошел, что ну не можешь, ну вставай с дивана, не смотри новости, давай поможем как-то. Здесь сегодня 5 моих картин, 2 мои работы, которые я представил, и 3 работы из коллекции Мирона Бурлика, которые он предназначает для этой девочки, которую мы собираемся помочь ей. Купити картину і тим самим допомогти врятувати життя дитини міг кожен охочий. На вибір публіки були представлені роботи, виконані у різних стилях. Ну, безперечно, важливим є робота з тими, хто прийде і придбає ці роботи. Говорити конкретно про якусь визначену категорію надзвичайно тяжко, і особливо про смаки людей. Тому організатори максимально стараються представити різні напрямки мистецтва Закарпаття від contemporary art, тобто актуального мистецтва, до традиційної закарпатської школи живопису. Загальна сума коштів зібрана на виставці – 27 тисяч гривень. Всього продали 10 картин, продаж продовжили вже в онлайн-форматі, однак в планах організаторів повторити акцію вже найближчим часом. Ще одна міні-скульптура в Ужгороді презентували – маленький пам'ятник лідеру гурту «Deep Purple». Майже 2 роки ентузіасти збирали гроші для створення цієї мініатюрної скульптурки. Організатори збирали металічні монетки, з яких і зробили пам'ятник. Скульптурку розмістили на перилах Набережної Незалежності поблизу лінгвістичної гімназії. На його встановленні був і Роман Сов'як. Пам'ятник відомому британському композитору, учаснику гурту Deep Purple, видали в Угорщині, а встановили на поручнях Ужгородської набережної. Хоча на Закарпатті Джон Лорд ніколи не був, проте це не завадило ентузіастам саме тут встановити перший в світі пам'ятник цьому виконавцю. Ми переглядали пам'ятники Лорду, у світі нема ніде. Колодко вже виставив наш, ми перші. Ми пов'язали дуже багато поколінь зразу. Багато, бо і ті, що бачу, народжуються, їм подобається цей ритм. Ритм серця, струнні перебори. І ми в Ужгороді маємо біля кого на цій набережні зупинитися. Цю міні-скульптуру виготовив відомий своїми маленькими шедеврами Михайло Колодко. Саме він створив ще десяток таких міні-скульптурок по всьому місту. Героїв, яких ми поставили до цього в Ужгороді, вони таким чи іншим чином мали прив'язку якусь до ужгородців або до культури Закарпаття. Джон Лорд, він фізично такого прямого контакту не має ніякого, але фанатів, як ми бачимо на відкритті пам'ятника, як показало дворічне голосування, андеграунди, де збиралися кошти на нього, воно показало, що фанатів у нього багато. І ми не могли не вислухати бажання цих фанатів і поставили пам'ятник Джону Лорду. Нова культурна принада встановлена на Набережній Незалежності біля лінгвістичної гімназії. Шанувальники рок-музики розповідають, місце не випадкове, адже саме тут, у далекі 70-ті та 80-ті роки минулого століття, молодь нишком купувала та обмінювалась платівками та касетами із закордонними хітами року. Туризмознавці впевнені, такі маленькі, проте цікаві скульптури –
створюють туристичне обличчя Ужгорода. Ну, даний пам'ятник він доповнює цілу мистецьку таку акцію скульптур на перилах міста Ужгорода. Це, по суті, така унікальна акція, яка передбачає встановлення скульптур не стандартно, не на п'єдесталі, а на перилах. Так? І в цьому вона відрізняється від будь-яких інших подібних проєктів по Україні. І люди, які сюди приїжджають, вони запитують, а що це таке, а чому він тут стоїть. Ну і, звісно, шукатимуть інформацію. Коли шукатимуть інформацію, більше дізнаватимуться про Ужгород, тому воно і несе і такий туристично-культурно-мистецький потенціал для міста. Організатори потайки зізнаються, до Нового року в Ужгороді з'являться ще дві міні скульптурки – розбійнику та герою Миколі Шугаю і зрадливій жінці Марійці Невірниці. А вже після новорічних святкувань місті становлять пам'ятник американському художнику, засновнику поп-арту Енді Ворхолу. На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Знайти себе на Закарпатті. Центр зайнятості допомагає переселенцям у пошуках роботи. 33 скульптури Івана Маснюка. У Ужгороді презентували альбом відомого майстра. Наразі це все. Стежте за подіями краю разом з нами. Бережіть себе і до зустрічі.